ножках. Хорошенька блатвичка попалася. Ви одна за одною клюють. З самого дна на мастирку. Та ти що? Красота. Довго не заставляє ждати. І минути не проходить, зразу бере. Правда, і глибина там до 2 метрів. Хорошенька, хорошенька, красавица, на мастирочку. Ну ладно, о, клюють. Давай, добивай його. Тії. Ну, і що? І нічого. І нічого. Хорошенька платвичка. Отлично. Ух. Ух, карасик попався. Карасик попався нам. О, підійшов. Дивись. Ладушечний карасик підійшов. А то платвичка, щось друзь платвичка перестала брати. Не так часто, воно видно за карасика. Перестала трошки чаще брати. Thank you.
Який крупняк, який крупняк. Такого крупняка будемо відпускати. Диви, який матюрий. Ух ти, матюрий. Матюристик. Карасик, мастеристик. Ух, хороший. Жовтий. Карасяндр жовтий такий. Ух, а сильний, як я даже бы. Аж ладошки розгибає. Иди, концы мира. Концы мира. Потянуло, так? Поспішило. Та ну ніфіга, ти дивися. Утопило ж, йомо, і нема. Так, ну що, будемо сворачуватися. Все, хорош, хорош. Я думаю, на пару сковородочок ми впіймали. О, і плотвичку, і карасика. Давайте глянемо, що наловили. Так. Плотвичка брала хороша, а потім карасик почав брати. Буду їхати, бо щось тучки заходять. О, і кльов уже такий, реже став. Раз 15 минут. А ось я сижу, минут 20, взагалі кльова немає. Значить, все, хорош.
все. Всем пока. Нехай останеться чешуї.